Льон – прекрасна культура нашого регіону, яка здавна використовувалася українцями. Саме про льон будемо говорити з гостею, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Ольга Шахворостова – співвласниця торгівельної марки, яка спеціалізується на виробництві виробів з льону, лише з льону, так? І це дуже добре, бо в Україні це повинно все бути. Ми повинні розуміти, що така культура є, її вирощують, і з неї можна виготовляти напрочуд міцну, гарну і вишукану тканину, а потім з тканини шити вже те, що вам захочеться. Дуже рада бачити вас у нашій студії. Я вас теж, здравствуйте. Ми справді зараз говоримо про льон не просто так, бо саме в цей час українці виготовляли вже з льону, вони його збирали, вони вже переробляли його і виготовляли для себе те, що їм потрібно було. І навіть якісь корзинки, кошики, це одяг був і верхній, і одяг спідній міг бути. Тобто льон – це взагалі така була універсальна тканина, з якою можна було багато чого робити. Я хотіла вас запитати, чи довелося вам познайомитися з виробництвом, доторкнутися до того, що робили раніше наші пращури? Ви знаєте, ми більше вже працюємо з тканю готовою, але ми і інтересуємося, як льон вирощується. І от ви правильно сказали, что раньше этого было больше, и наши предки все время использовали эту ткань. Сейчас для Украины это несколько потерянная отрасль. Мы берем лен в Беларуси, Аршанский ленокомбинат. Сейчас украинец бельгийского происхождения Мишель Терещенко пробует в Глухове, и у него получается возродить эту культуру. Но времени на это надо много. И это, наверное, ответ на вопрос, почему Украина потеряла здесь свои позиции. Потому что вы до передачи у меня спрашивали, почему я вам отвечу. Потому что сейчас аграрии больше ориентированы на краткосрочные программы по получению прибыли. Швидко заробити, так? Да. Ну, це ж справді ми всі знаємо, що швидко засіяли, отримали результат, що там з землею вже ніхто про це не думає. Да. А земля повинна бути для такої культури особливою. Да. Тобто вона не повинна бути, з неї все не витягнуть, так? А вона ще повинна давати щось. Да, і льон – це культура складна для вирощування, для збору урожаю. Тут нужна государственная сильная позиція і підтримка. Я думаю, что у нас все в будущем здесь, потому что корни и традиции есть, и мастерство по выращиванию и по придению все это можно возродить. Но тем не менее, мы берем эту ткань в Беларуси, и мы делаем очень красивые вещи, которые носятся и приносят удовольствие людям. Наша марка, вот я могу сказать, ей уже 15 лет, и начинали мы именно с домашнего текстиля. Так, це що? Скатертинки? Скатерти, салфетки, постельне белье, ночні сорочки, халати, пенюари. І тільки потім ми пішли далі і ушли в спеціалізацію плаття вишитого, вишиванок. Вот на мне. На вас наших... така краса, така дуже гарна сукня, вишита вручну, так вишивається? Да, вот можем так сказать, это индивидуальная работа мастера-художника по вышивке. То есть то, что мы думаем, что вручную, это вот каждый стежок. Нет, это есть специальные такие машины, но за этой машиной сидит мастер, который эти все стежки рисует. Так. Да, и у нас не так много такой одежды, потому что она требует подхода очень индивидуального и долго делается, но она есть. Я вообще считаю, что миссия нашей марки и компании, и коллектива нашего, мы возрождаем старые традиции нашего народа, и мы продвигаем ментальность и культуру именно через искусство вот такого плана. Ну, це дуже добре. Це, знаєте, якщо є люди, які розуміють, що це треба робити, то ну, їм дуже велика шана. Бо це не просто прибуток, який десь там купили, перепродали
і все. А це дуже серйозна робота, яка повинна бути. В кожної марки так і треба, щоб було. Бо саме та людина, яка може виробляти, яка може додавати ще й творчості і відроджувати традиції, то ця марка повинна бути на перших щаблях, вже потім решта інших, які вже десь можуть купити і продати. Так? Це зовсім інше. Це вже творчість, не просто торгівля, да. Так, навіть не ремесло. Да. Це просто творчість. Да. І сподвіжничество велике, тому що не така обстановка, да, последние 15 лет у нас, чтобы можно было, будем так говорить, работать в такой долгий проект. Но мы находим в себе силы, мы находим в себе радость этим заниматься. У нас очень коллектив хороший, слаженный. Вот я принесла вам сегодня для вас подарок. Так, можна його показати зрителям. Так, будь ласка, да? Це що таке? Розкажіть. Ага, ось, вот це те, що ви починали. О чому ми говорили, да, да, так. Домашній текстиль. Вот это прихваточка, да, так, такі є дві прихватки. Ну, я покажу ближче, да, просто щоб... Показую. Дуже дякую вам, звичайно. Я хочу показати ближче, як це виглядає. Така настільки тонка робота, тендітна дуже, ось для кожна господиня. Якщо буде мати таку красу, буде мати такий ніжний склад сировини, і подивіться, наскільки це приємно, так? То, ну, це просто те, що треба, те, що повинно бути. Це, щоб приємно було готувати. Дуже приємно, дуже просто, ну, неймовірна така от робота, бачите, і в'язка, звичайно ж, якщо це буде вишивка гарна, то воно буде прикрашати будь-яку роботу. Да. І тонка, тканина міцна і водночас тонка. Да. Це льон, і, бачите, натуральний льон, чому б нам не вирощувати те, що завжди у нас було в Україні, і особливо Сумська область, от Глухів, це те, да, про що ви сказали, да, так, це ті регіони, де природньо вирощувати таку культуру. І гречка, і льон, все там вирощувалося, да, і ми повинні були тримати це все, тримати в секреті, можливо, виробництво, так, щоб ніхто його від нас не забрав, але ми його загубили. Да. Це дуже, да, погано. Да. Дуже так, знаєте, ріже око, і так от хочеться, щоб все було, і хочеться, щоб ми відродили ці всі традиції. Да, ну я думаю, що не все потеряно, тому що Мішель Терещенко, він сам ентузіаст, я думаю, що у нього все вийде, він став мером Глухова. Долгий путь, это безусловно долгий, но у него все получится, в этом уверена. Что еще хотела сказать, что лен выращивать можно не везде. Поэтому, конечно, тут Украина имеет преимущества свои и Глухов, потому что для льна нужен определенной продолжительности световой день, влажность, качество почвы. И поэтому у нас, нам именно надо это продолжать, потому что мы будем иметь здесь все возможности и преимущества. Что еще хочу сказать про лен. Вот вы говорили, что ткань – это прочная. Да, действительно, прочная ткань. Кроме того, что она прочная, она имеет антигрибковые свойства. Ничего себе, да, так? Я вам хочу, ага, сказать, что даже фараонов заворачивали их мумии в льняные ткани. Да, потому что то, что находится внутри, оно не будет гнить, будет убиваться вот эта бактерия, которая производит гниение. Там чуть-чуть другие были ткани, их не обрабатывали, не красили, да, но тем не менее, лен имеет антистатические свойства. Вот для домашнего текстиля это, я считаю, лучший выбор, потому что к нему не липнет грязь. Нічого, і навіть бруд не, да, липне, ви собі, да, уявляєте, от, менше прати. Звісно, тобто штори з льна, мало того, що вони украсять інтер'єр, вони ще й зроблять, не буде видимості грязі, не прилипає вона к ним. То же саме, то, що стосується полотенець на кухні. Они не будут впитывать запахи рыбы там и так далее. То есть здесь тоже это очень удобно, как для домашнего текстиля. Ну и постельное белье это безусловно, потому что кожа дышит. І тонка ж яка, ви подивіться, да, ну просто наскільки тонко це і м'яко до тіла, дуже-дуже добре, якщо ми будемо використовувати таку натуральну тканину. І я ще, знаєте, що хотіла звернути увагу на те, що ви принесли навіть маску, да, з собою. Так от маски можна навіть шити із такої тканини. Подивіться, льон, льняна маска, і не дарма
модно зараз вживати усі тканини натурального походження. Якщо ми носимо влітку льняні якісь речі, так, то ми одразу стаємо трошки кращими. Да. Так? У нас є одяг, який дихає, да, який не дає нам можливості потіти. Да. Так? Це да, правда, це дійсно да, так і є. Він захищає нас від спеки, да, особливої. Ну, а тут, якщо вже є навіть антибактерицидні властивості цієї тканини, то взагалі це ж дуже добре. Звісно. І це вивчено все. Ось так можна такою маскою користуватися. Ми ще робимо більше ті маски, щоб не так було скучно в них ходити, тому що, к сожалению, це становиться вже нашим атрибутом повседневным, даже дети идут в школу, им надо иметь маски. Здесь преимущество то, что она, конечно, более удобна, чем те разовые маски, которые мы можем взять в аптеке, потому что при температурах, как сейчас, да, выше 30 градусов, ну, честно скажем, это просто долго ее носить невозможно. Угу. Эту можно дольше носить, ее можно стирать. И, угу. Ну, в общем, это более комфортно. Если можно так сказать про маску для лица, угу, это более комфортно, чем из другой ткани. Скажите, пожалуйста, чем можно было бы из льону, с такой ось культуры, використовувати над тонку тканину, ну, я маю на увазі, там, наприклад, спідню білизну. Конечно. Чи шили, так? И наскільки це було тонко? Я вже дивлюся, що є технології, які справді дозволяють це робити. Да, я вам покажу. Наш плеер. Ага, тобто є і спідні, да, так навіть? Ага. Здесь ночних рубашек нет, сорочек, но есть платье, да, вот угу, вы можете посмотреть. Угу. Почему лен? На льне очень хорошо выглядит и ложится вышивка. Угу. Не как на шелке, не как на хлопке. То есть лен – это та ткань, которая очень удобна потом в обслуживании. Угу. И надо понимать, что посмотрите, как красиво выглядит на ней вышивка, на этой ткани. Так, ну, я думаю, що і на темному, і на світлому, і на будь-яких роботах буде дуже гарно. Зараз українське в тренді. Усе, що з вишивкою да, пов'язане, все, що пов'язане з мотивами українськими. І зараз молоді люди вже хочуть носити вишиванки. Колись, ще там 10 років тому, ми не знали ще, що це можна все це робити. В кого була вишиванка, то той був особливим, в нього вона тільки одна була, так? А зараз це вже, ну, можна сказати, да, масова така, масове захоплення люди хочуть. І це дуже добре, що у нас є така культура зараз. Ми, можливо, на свята, а можливо і кожного дня, можемо носити вишиванку, і це справді дуже добре. Ми своєю культурою можемо поділитися навіть з іноземними, да, громадянами. Ви теж, я думаю, берете, конечно, участь у таких проєктах, показуєте свої роботи десь за кордоном, їздите, берете участь, да, у виставках і справді можете поділитись таким досвідом. Якщо можна коротко, бо вже давайте, час не спливає. Я би навіть сказала, що вишиванка для нас, для українців, це частина нашої ідентичності національной. Поэтому это уже как символ, да, нашей нации вышиванка. Да, конечно, мы представлены за границей, мы ездим. Вот не так давно мы были в Тбилиси Fashion Week. Мы представляли там свою коллекцию, мы имели большой успех. Также мы продаемся, у нас были выставки в Чикаго и в Канаде. Да, и у нас не пропадают эти связи. После каждой выставки у нас новые любители нашей одежды и поклонники у украинского, я бы так сказала. Для нас это тоже очень важно. То есть мы раскрываем свою культуру в таком виде. Мы идентифицируем себя как украинцы, и Украину уже не смешивают где-то, да, с другими славянскими, как бы, народами. Это название все больше идентичным становится. Поэтому здесь мы выполняем свою миссию. И мы довольны, что то, что мы несем, оно заряжает окружающих вот той энергией, которой надо, именно вот радостью, желанием жить, желанием найти свое «я».
Це просто чудові слова, які ви сказали. Мені дуже хочеться, щоб справді справдилися усі ваші наміри, усі ваші мрії, про що ви хочете, щоб все збулося, щоб здійснилося, щоб ви мали можливість і тут посеред нас теж мали можливість показувати, розказувати про таку тканину, про ті всі її плюси, і щоб люди справді керувалися лише кращим, щоб вони знали, що є таке, що ми, українці, маємо таку можливість все це носити, але ми трошки втратили. А зараз ми можемо повернутися до усього нашого і, звичайно ж, з радістю все це носити. Дуже дякую вам, приходьте ще до нашої студії, задоволення будемо большое. Чекати, а ми зустрінемось з вами вже у понеділок, тож бажаю вам гарних вихідних, до побачення.